Вітаю, ви дивитесь ток-шоу «Запоріжжя. Територія можливостей» у новому сезоні на телеканалі ТВ5. Мене звати Максим Онопрієнко, і сьогодні ми будемо говорити про головну подію тижня в Запоріжжі і головну тему минулих двох місяців в Україні в цілому. Процес, який розпочався ще у 90-х, завершується зараз. Мова про декомунізацію. Ставлення до неї у українців різне, але закон є закон, його необхідно виконувати. І сьогодні наші гості в студії – Володимир Головешко, заступник начальника управління внутрішньої політики, преси та інформації Запорізької міської ради, та Юрій Щур, історик, кандидат історичних наук, директор Запорізького науково-дослідницького центру «Спадщина». Я вас вітаю. У нас буде на скайп-зв'язку головний спеціаліст відділу правового забезпечення Українського інституту національної пам'яті Сергій Рябенко. Також ми маємо думку політолога Владислава Ніколаєва. Але для початку запрошую подивитися сюжет «Погляд на декомунізацію» очима наших журналістів. Теза про те, що декомунізація вдарить по кишеням пересічних громадян, періодично виникає в інформаційному полі не лише Запоріжжя, але й по всій країні. Так, найбільше занепокоєнь викликала можлива необхідність змінювати в паспорті місце своєї реєстрації. Проте згодом ця теза була спростована. Обязаловки, після того, як зміниться табличка на вашому домі, йти і робити прописку, міняти прописку в паспорті, її немає. При укладенні деяких договорів запоріжці все ж таки будуть змушені вносити зміни до свого паспорту. Сюди входять так звані в юридичному світі договори відчуження, акти покупки, продажу або обміну нерухомого майна. Зараз зміна прописки в міграційній службі складає 85 копійок. Проте скоро в зв'язку з реалізацією ще одного закону про децентралізацію вартість процедури збільшиться до 11 гривень 70 копійок. З 4 апреля по гражданам изменятся ставки административного сбора. То есть до 4 апреля это декрет мы использовали. Использовали необлагаемый минимум доходов граждан 17 гривен. Из него исчисляли сумму платы за перепрописку. Это 85 копеек. А уже с 4 апреля мы будем использовать минимальную зарплату. А от юридичним особам пощастило менше. До нового року всі підприємці та компанії були звільнені від адміністративного збору. Но так как с 1 января 2016 года у нас вступила в силу новая редакция закона, то есть закон вообще в новой редакции изложен полностью. И, к сожалению, в этой редакции не предусмотрено каких-то освобождений от уплаты админсбора в связи с принятием закона о декоммунизации. За зміну адреси в Державному реєстрі юридичних та фізичних осіб компанія має сплатити 410 гривень адміністративного збору. Для зміни місцезнаходження фізичної особи підприємця такий збір складає 140 гривень. Проте закон не визначає термін, за який юридичні особи мають змінити адресу реєстрації свого підприємства. Тому навіть без внесення змін можна повноцінно продовжувати свою роботу. Мы не мониторили это прямо на всех местах по всей области, но я так думаю, что возникали бы вопросы у регистраторов, наверняка бы они нам звонили, задавали какие-то вопросы в этой связи, пока не было. Невдовзі підприємців можуть знову звільнити від сплати цього адміністративного збору, якщо змінювати документи вони будуть саме через декомунізаційний закон. Зарегистрирован законопроект, который приводит льготы 2015 года к новому закону. То есть есть такие предложения. Эти предложения нами поддерживаются депутатом городского совета. Ну, ждем уже слова от депутатов Верховного совета. Найбільше за декомунізацію доведеться заплатити місту. Зараз на черзі питання заміни табличок на будинках, вказівників та написів на зупинкових комплексах. На сьогоднішній день прийнято рішення сесії, що около, даже скажу, более 3 миллионов гривен выделено на изготовление табличек. Проте цей процес довготривалий. Оновити місто новими назвами мерія планує до кінця року. На відміну від деяких інших міст України, Запоріжжя взяло на себе зобов'язання замінити таблички не лише на центральних вулицях, але й в приватних секторах. Отже, декомунізація. Коли вона повинна завершитись за законом? Які терміни? До вас, Володимире, питання. Да, доброго дня ще раз. Хотів би відповісти на це питання наступним чином, що всі прекрасно розуміють і знають, що був прийнятий Верховною Радою закон в минулому році про так звану декомунізацію, який передбачав дійсно
шляхи виконання цього закону. Першою ланкою виконання цього закону були органи місцевого самоврядування. Потім наступною ланкою виконання цього закону, якщо не виконує в повній мірі, наприклад, орган місцевого самоврядування норми закону, вже повноваження переходили до обласної державної адміністрації. І у випадку, якщо ці функції не будуть виконані вже місцевим органам виконавчої влади, то ці повноваження мають переходити вже до центральних органів виконавчої влади, тобто до Кабінету міністрів України. Що можу точно сказати? Можу точно сказати, що Запорізька міська рада, Запорізький міський голова разом з депутатами міської ради опрацювали і вирішили це питання в повній мірі і дуже виважено. Про що я кажу? Я кажу про те, що відповідно до норм закону, ці функції по впровадженню закону про декомунізацію, що входило і питання перейменування вулиць, і питання розгляду демонтажу монументів радянської доби, мала б виконати Запорізька міська рада протягом 6 місяців з моменту прийняття відповідних рішень відповідного закону. Але депутати міської ради попереднього скликання фактично дистанціювались від цього питання. І фактично за півроку з моменту прийняття цього закону будь-яких рішень прийнято не було. Тобто навіть не вносили в порядок денний питання щодо виконання цього закону. Після цього, відповідно до норм закону, ці повноваження, відповідно до норм закону, переходили до міського голови. Але закон був прописаний, і він, на жаль, такий дуже категоричний і недосконалий. І він не вніс відповідних змін до закону України про місцеве самоврядування, а відповідно до закону про місцеве самоврядування всі рішення щодо перейменування вулиць, провулків, проспектів, тобто топонімів, вони належать до виключних повноважень міської ради як депутатів. І тому, враховуючи це, а враховуючи також і головну тезу про те, що, по суті, це доленосні рішення для міста. Вдумайтесь, ми за ту сесію 19 лютого, яка пройшла в Запорізькій міській раді, перейменували 112 топонімів. Ще 3 топоніма було перейменовано відповідно до вже рішення міського голови. Тобто загалом 115 вулиць в одночасі було перейменовано. Це однозначно доленосне для міста рішення. Якщо говорити про терміни, ми вклалися в терміни? Ми повністю вклалися в терміни, що відводились. Але хочу зазначити ключовий тезис, що саме завдяки тому, що це питання було винесено на розгляд депутатів міської ради, ми отримали дуже прозорий і відкритий механізм прийняття цих рішень. Тобто цей закон, який наразі діє, він передбачав, що у випадку, якщо міська рада не голосує, то таке рішення приймає міський голова. Я особисто, один з керівників органу місцевого самоврядування, як житель міста Запоріжжя, не можу собі уявити, як одна особа може в одночасі перейменувати 115 чи 150 вулиць. Тобто це доленосні рішення, які мали вирішуватись колегіально. І саме завдяки тому, що міський голова наполіг на тому, щоб це питання виносилось на розгляд депутатів, ми отримали такий відкритий, прозорий механізм розгляду і голосування по кожній конкретній вулиці, по кожній конкретному проспекту топоніму міста Запоріжжя. І, по суті, це було, такий не просто механізм голосування, а це був в першу чергу відкритий, виважений механізм обговорення, бо по кожній вулиці на цій сесії, вона транслювалась в прямому ефірі, велись дуже жваві дискусії. По деяким вулицям виносились 2-3 проекти рішення, переголосовувались, тому що відповідно не набирала кількість голосів. Тобто будемо вважати, що і думки городян були почуті, і пройшло обговорення, і рішення справді були прийняті виважені і правильні. Юрію, ваша думка, чому раніше декомунізація не відбувалася так активно, як зараз?
Це ж питання не сьогоднішнього дня. Так, звичайно. Дивіться, от загалом, коли задають питання, чи не дуже швидко зараз відбувається декомунізація, мабуть, треба відповідати на це питання, що надто повільно. Чому? Тому що ми зараз бачимо ті процеси, які ми мали спостерігати ще 25 років тому. Відповідно, в 91-му році була проголошена незалежність України, тобто Україна стала незалежною державою, але ніхто до сьогоднішнього часу, мабуть, не брав на себе таку відповідальність з політиків, з яких причин, ну це вже інше питання, таку відповідальність, як переглянути. Власне, переглянути той багаж, з яким Україна ввійшла в, вже як незалежна держава в це існування в рамках незалежної держави. Тобто ми мали абсолютно таку ситуацію, доволі цікаву, як на мене, коли поруч з вшануванням тих самих борців, які боролися за створення незалежної України, вшановувалися ті люди, проти яких ці борці боролися. Тобто виходила така жахлива тавтологія, як на мене. Відповідно, мабуть, нинішній закон про декомунізацію – це все-таки більш політична воля керівництва держав і депутатів Верховної Ради, які проголосували за цей закон. Тому що проекти були раніше. Протягом 25 років були ініціативні групи депутатів, науковців, громадськість, які боялися взяти на себе сміливість і відповідальність. Ну, я не знаю, чому депутати не голосували за ці закони. І ми ж всі пам'ятаємо, які суперечки виникали з того чи іншого питання на рівні саме Верховної Ради. І коли говорили про розділеність України там по різним регіонам, що в різних регіонах різні герої і тому подібне. Тобто штучно створювалася така ситуація напруженості, яку, в принципі, має зараз ситуація це все вирішитися, і ми мусимо переступити і йти далі. Володимир, скажіть, будь ласка, крім монументів Орджонікідзе, Дзержинському, Кірову, Леніну, які ще об'єкти залишилось демонтувати? Розумієте, для того, щоб вирішувати, чи відноситься той чи інший об'єкт до заборонених законом символів тоталітарного минулого, потрібно підходити колегіально. І для саме для того, щоб визначати, чи відноситься, чи не відноситься той чи інший об'єкт, на міському рівні міським головою було створено експертну групу, куди увійшли історики, громадські діячі, які опрацьовували всі ці питання і визначали, яка з вулиць підлягає перейменуванню, а які з монументів відповідно підлягає демонтажу. Після того, як, по суті, повноваженнями органу місцевого самоврядування Запорізькою міською радою ми виконали повноваження щодо закону, виконання закону, вони переходять до Запорізької обласної державної адміністрації. Я точно знаю, що створена обласна комісія з питань декомунізації, яка розглядає ті питання, які ще надходять до органів влади щодо перейменування певних вулиць, щодо демонтажу певних пам'ятників. І можу сказати, що обласна комісія, за моєю інформацією, вже розглядала ці питання. Ну, наприклад, можу привести, наприклад, монумент комсомолу, да, тривожної молодості, як його називають в народі, на Запоріжжі, який знаходиться на дамбі вже за новою назвою Олександровський узвіст. Тому, от як прикладом, може бути саме цей монумент, який ще розглядається на обласній комісії по декомунізації, і після розгляду відповідного голосування членами групи, він вже буде виносити це питання щодо його демонтажу, це перенесення буде виноситись на розгляд голови Запорізької обласної державної адміністрації. От демонтаж пам'ятнику Леніну в Запоріжжі минулого тижня став топовою темою не лише у нас, але й на національному рівні. Юрій, на вашу думку, чому так багато було приділено цьому уваги, адже пам'ятники демонтовували і раніше? Перш за все, ми пам'ятаємо, як відбувався демонтаж пам'яток в багатьох великих містах України. Тобто це, відповідно, було знесення, не демонтаж. Почалося з Києва. Пам'ятаємо, так, ці події на Хрещатику, потім це був Харків і тому подібне. Запорізький Ленін вистояв найбільше, найдовше. Ну, ми зараз не беремо ті пам'ятки Леніну, які стоять в тимчасово окупованих обласних центрах та в Криму. Відповідно, в найбільше місто, яке залишило Запоріжжя, і стояв тут Ленін, він найбільший.
Відповідно до, якщо взяти топоніміку, то Запоріжжя було найбільш пов'язане топонімами з Леніним. Тобто ми пам'ятаємо і проспект, озеро, Дніпрогес, пам'ятник, ну і Ленінський район, тому подібне. І відповідно знесення, ну скажімо так, умовно кажучи, останнього Леніна, якби такий певний символізм, він викликав такий великий ажіотаж. І знов-таки не в останню чергу, через доволі тривалий термін демонтажу. Тобто, якщо ми пам'ятаємо там, в якихось містах відбувалося, скинули за півгодини, ще за півгодини його розбили, відповідно, на тому все. Прокоментувати це питання ми так само попросили політолога Владислава Ніколаєва. Прошу думку. Происходило это, как правило, нецивилизованным образом, в результате чего иногда даже наносились травмы людям, как было, например, в Харькове, в других городах. В Запорожье все прошло в рамках установленных законом. Самое главное, что обошлось без жертв, каких-то повреждений людей. Памятник был достаточно цивилизованно срезан и вывезен коммунальными предприятиями. Благодаря такое стало возможным благодаря позиции мэра, депутатов городского совета. Важно, что никто не пострадал. Запорожье таким образом дало пример того, как нужно поступать в цивилизованных рамках. І продовжуючи цю тему, довкола демонтажу Леніна було дуже багато різних чуток і спекуляцій. Говорили і про там кран «Запоріжсталі», говорили про те, що затягували демонтаж навмисно, тому що це було вигідно підряднику. Так само ми попросили політолога прокоментувати це питання і потім повернемось до студії. Это еще одна манипуляция, еще один обман избирателей. Честно говоря, трудно представить, для чего бы «Запорожсталь» могла использовать этот памятник. Ну, разве что, может быть, переплавить его, но стоимость его такая мизерная по сравнению с оборотом «Запорожсталь», что это, ну, разве что сравнимо, как если бы кто-то унес вилку из столовой. А поймали, было бы очень стыдно, а пользы и выгоды никакой. Поэтому это желание политических сил, которые чувствуют запах приближающихся выборов. И была предпринята очередная попытка дискредитации городского головы, его базового электората, политической партии «Оппозиционный блок», для того, чтобы ну, вот, таким ложным путем, скажем, вбить клин между электоратом и политическими силами. Конечно, все это неправда. Демонтаж проводился в рамках существующего законодательства. Мы уже об этом говорили. Согласно решению городского совета, в бюджете были закреплены соответствующие расходы на это мероприятие. Все памятники, в том числе и памятник Ленину, демонтированные в рамках решения городского совета, в рамках действующего закона Украины о декоммунизации, находятся на коммунальных предприятиях и ждут своей участи. Какая это будет участь, посмотрим. Городской голова выступает за то, чтобы был создан в Запорожье музей тоталитарного искусства, потому как это было создано в ряде бывших постсоциалистических стран. Володимир, щодо процесу демонтажу, ваш короткий коментар як представника органу місцевого самоврядування. Рухаємось далі. Да, мені просто невідомо, звідки могла з'явитися така інформація, що нібито демонтаж пам'ятника Леніну, саме пам'ятник Леніну, затягувався. Адже, відповідно до рішення сесії міської ради, був чітко встановлений депутатами міської ради срок для проведення робіт. Це було 19 березня цього року. І до 19 березня повністю виконавчі органи, да, міської ради, вони виконали це рішення міської ради, і всі пам'ятники, в тому числі пам'ятник Леніна, був знесений. Але ще раз хотів підкреслити, що з самого початку позицією міської ради було така чітка і тверда позиція. Пам'ятники валяти і шкодити не дозволимо. І враховуючи саме таку позицію, всі роботи були виконані відповідно до технічних умов, відповідно до розроблених технічних проєктів, і все пройшло дійсно цивілізовано і відповідно до правил. Юрій, у мене питання до вас, як до історика. Ваша думка цікава з приводу того, а що має з'явитися на місці от знесених монументів? Значить, ну дивіться, власне, що до
того місця, де стояв пам'ятник Дзержинському. Наскільки я знаю, є така ініціатива на тому місці вшановувати запоріжців, які, і не лише запоріжців, а взагалі наших співгромадян, які загинули в зоні проведення АТО, в зоні бойових дій. І я вважаю це правильно. Відповідно, головне, як на мене, щоб той пам'ятник або пантеон, який з'явиться на місці, де стояв пам'ятник Дзержинському, був. От ви знаєте, відкрили буквально вчора-позавчора пам'ятник Кривому Розі воїнам загиблим в АТО. От десь такого, мабуть, штибу і треба пам'ятник і в Запоріжжі. Ну, відповідно, будуть працювати митці над цим проєктом, але це має бути дійсно, скажімо так, пам'ятник, а не щось. Відповідно до пам'ятника, до того місця, де стояв пам'ятник Леніну, я так само бачив і в інтернеті різні обговорення, різні проекти, і жартівливі, і напівсерйозні, про те, що треба там щось буде встановити. Як на мене, там взагалі можна нічого не встановлювати. Оглядовий майданчик, це місце для туристів. Це площа, чи, де жителі Запоріжжя можуть і мають відпочивати. Звідти відкривається доволі непоганий вигляд на Хортицю, на Дніпро, на Дніпро-ГЕС. Ну, загалом. Чому мусить обов'язково щось з'явитися на тому місці? Я вважаю, що просто місце для відпочинку жителів Запоріжжя – це абсолютно нормально і допустимо. А от що робити з тими пам'ятниками, які були демонтовані, і хто повинен це вирішувати, ми запитали у Сергія Рябенка. Прошу скайп. Закон говорить про те, що рішення про демонтаж пам'ятників приймається або органами місцевого самоврядування, або з 21 лютого 2016 року по 21 травня 2016 року таке рішення може бути ухвалено головою відповідної обласної державної адміністрації. В тих випадках, коли органи місцевого самоврядування цього не встигли або не змогли зробити. Тому, власне, той орган, який і приймає рішення про демонтаж конкретного пам'ятнику, він в цьому ж рішенні і визначає подальшу долю цього пам'ятника. Якою може бути подальша доля, все залежить від кожного конкретного випадку. Якщо, наприклад, цей пам'ятник, він хоча і є уособленням якогось діяча чи події комуністичної, пов'язаної з історію комуністичного тоталітарного режиму, чи СРСР, чи УРСР, але з художньої, з історичної точки зору цей пам'ятник становить певну цінність і має бути збережений для нащадків, то тут можливий варіант або передачі цього пам'ятника в музей, або створення на території населеного пункту, за прикладом тієї ж Литви, парку тоталітарної скульптури чи парку радянської окупації, де відповідні пам'ятники перебували під охороною держави і де відвідувачам таких парків роз'яснювали б не тільки історію власне цього пам'ятника, але й історію того, чим був комуністичний тоталітарний режим в історії нашої країни і нашого народу. Може бути, звичайно, інша ситуація, коли якийсь пам'ятник він не становить історичної чи художньої цінності. Ну, ми знаємо, що по всій Україні досить багато є типово гіпсових пам'ятників тому ж Леніну чи іншим діячам, які створені там за приблизно одним і тим самим лекалом, і таких пам'ятників є безліч. Створені вони там з цементу чи з якогось такого іншого дешевого матеріалу. І очевидно, що немає потреби зберігати всю цю кількість пам'ятників навіть для історії. Там достатньо декількох пам'ятників. Тому в такому випадку, можливо, мова може йти навіть там про утилізацію, переробку. Знову ж таки, ваша думка цікава, Юрій, як історика. Що робити з демонтованими пам'ятниками? Ну, перш за все, я так, наскільки я знаю, всі пам'ятки, які були на території міста Запоріжжя, ті, які є, і ті, які були демонтовані, вони свого часу були взяті на баланс міста. Тому, відповідно, перш за все, місту, міській владі треба вирішити питання з зняттям їх з балансу, як майна. Якщо ми говоримо про їх там повний демонтаж чи переведення їх кудись. Відповідно, ідея створення музею, це, мабуть, дійсно актуально. Ну, добре працює в Європі, ну, так, стягуються туристичні перш за все, потоки перш для того, все, щоб відвідати такі музеї. До створення музею треба підходити, мабуть, з таким з виваженим рішенням. Не просто перетворити, я там читав різні ініціативи про перетворення парку Перемоги, який є у нас тут в Запоріжжі, в місце, де натикані скульптури, які були демонтовані. Ну, з одного місця перевести їх в інше місце, ну, якби я не вбачаю цьому ніякої доцільності. Тим більше парк Перемоги – місце відпочинку жителів Запоріжжя, хай він таким і залишається.
Але якщо ми говоримо про створення, про виділення окремої території, куди будуть звезені ці пам'ятки, які дійсно становлять якусь там цінність, буде продумана логістика всього цього, де вони будуть стояти, де дійсно будуть брати гроші за відвідування, де будуть фахові екскурсоводи, де будуть розказувати дійсно не лише створення цього пам'ятки, хто скульптор, в якому році поставлений, на якому році демонтований, тому подібне, а що конкретно ця особа здійснила протягом того часу, коли вона там займала ту чи іншу посаду. Бо, наприклад, якщо у нас стояв в Запоріжжі пам'ятник Дзержинському, багато хто не розумів, чому він стоїть в незалежній Україні, тому що Дзержинський хто? Це людина, яка створила ЧК. Ми знаємо про масові розстріли, про війну з Українською Народною Республікою, а незалежна Україна, яка є офіційною правонаступницею Української Народної Республіки, тому що останній президент УНР в екзилі Плавюк передав орган Кравчуку всі символи влади УНР. Тому, відповідно, людина, яка була причетна до знищення УНР в незалежній Україні, ну, до сих пір є її пам'ятник. Демонтували. Але добре, але ж ми можемо розказати інші віхи життя Дзержинського. Тобто, і про це мусять знати. Тому що просто так забрати монумент... Ну, то, по суті, це окремий проєкт. Так, це може бути... Не просто перевести якесь місце, а це треба створити проєкт, який буде пояснювати. В тих умовах, коли в наші музеї, експозиції музеїв не декомунізовані, де дуже багато інформації саме про радянське минуле, про героїв радянської епохи, створювати ще один радянський музей, ну, в тому немає сенсу. Але музей історії тоталітаризму, певно, що є сенс. Володимире, до вас найболючіше питання, яке цікавить багатьох. Скільки коштує декомунізація для запоріжців? Дякую за запитання, але дозвольте мені відповісти теж частково на попереднє питання. Дуже коротко, прошу. Так, дуже коротко. Я можу точно сказати, що не буде робити міська влада з пам'ятниками, які демонтовані. Перше, вона їх не буде продавати, вона їх не буде переплавляти чи поплюжити. Це точно я можу сказати. Бо в першу чергу це об'єкти монументального мистецтва. Ключове слово – мистецтво. Якби які б події і яких осіб, яких часів вони б не особлювали. Стосовно вартості проведення всіх робіт, пов'язаних з заміною табличок, вивісок на наших вулицях, проспектах. Так, дійсно, міською радою було прийнято рішення про виділення з резервного фонду суми порядка 2 мільйонів 700 тисяч гривень на проведення повної заміни всіх табличок та інформаційних вивісок з новими назвами наших вулиць. Але головне, щоб ми не тільки міняли нові назви, да? Назви нових вулиць, нових топонімів. Завдання влади – зробити, щоб всі таблички, які будуть розміщені, вони були уніфіковані. Тобто і старі назви вулиць, і нові назви вулиць, вони вже мають бути приведені до одного архетипу. І я точно знаю, що наше управління архітектури вже опрацьовує ці питання, визначає архетип, стилістику. І в самому найближчому часі ця робота буде проведена, і всі таблички будуть замінені і на приватному секторі, і на багатоповерхівках. Якщо говорити про терміни, в сюжеті ми чули про термін до кінця року. Це відповідає дійсності? Так, однозначно. Ще події, які супроводжували демонтаж пам'ятнику Леніна, це поява представників комуністичної партії, та це поява прихильників радянщини. З цього можна робити такий висновок, що не всі віднеслися однозначно до демонтажу. Чому, запитали у політолога. Действительно, социологические исследования показывают, что около 2/3 запорожцев против и самого демонтажа, и негативно относятся к декоммунизации. Но закон есть закон. Центральная власть приняла данное решение, к сожалению, без учета мнения и влияния запорожской громады. Поэтому необходимо было выполнить все установленные законом нормы. Но люди вполне правомочны дать оценку на парламентских выборах. Я не раз подчеркивал, что очень важно ходить на избирательные участки в день голосования для того, чтобы высказать свою позицию по отношению к действиям власти, позициям. Если мы хотим перемен, то нужно приходить на избирательные участки и там голосовать.
Юрій, ваша думка, це спекуляція? Я вважаю, що... Розумієте? Спроба, знову ж таки, там, розхитати якось суспільство. Я думаю, що ці спроби там, розхитати суспільство... Знаєте, якби це, ці події під час демонтажу переросли в щось, можна було би говорити про якийсь серйозний спротив і про якусь іншість думки. Все-таки не прийти під час демонтажу Леніну, ті люди, які прийшли, вони не могли. Тому що люди, які займаються професійно-політичною діяльністю, вони ніколи не залишають. І якщо ми сьогодні маємо заборону на комуністичну ідеологію, сказати, що люди, яким заборонили ідеологію комунізму, не виринуть на поверхню з якимись іншими осучасненими гаслами, так само не можна. Тому піар, він є завжди піар. Щодо розхитування і взагалі суспільної напруги, я завжди згадую ситуацію, коли було перейменовано місто Жданов, нинішній Маріуполь. Тобто була повернута історична назва. Коли в тому самому місті нашому Запоріжжі на початку 90-х років, кінці 80-х, так само перейменовували там різні вулиці, які були пов'язані з діячами опальними на той час комуністичної партії. Ну, забулося, звиклося. Так само і зараз. Просто це відбувається масово. І поки воно все на, якби, на такому доволі актуальному рівні. З часом ці всі пристрасті, вони вляжуть. Ну, розумієте, я не просто так задаю це питання, тому що, як ви згадали, спроби піару продовжуються, і, зокрема, от партія «Наш край» почала збір підписів проти декомунізації. Коментар щодо цього питання політолога, і потім повернемось. Действительно, партия «Наш край» на прошлой неделе собирала подписи, однако я бы хотел обратить внимание, что это манипуляция общественным мнением. Партия «Наш край» не выступала против декоммунизации, она собирала подписи за внесение, за то, чтобы не бралась плата с юридических и физических лиц предпринимателей, плата за внесение изменений в уставные документы, связанные с переименованием улицы. То есть это чисто коммерческий вопрос, который не имеет никакого отношения к политике. Вот бумажки, скажем, агитационные, которые раздавались, и здесь очень четко можно увидеть, что речь идет о денежных суммах. Таким образом, партия «Наш край» воспользовалась, скажем, политическим моментом, негативным отношением общества к явлению, для того, чтобы решить исключительно финансовые вопросы, ну, очевидно, своих членов партии, получить какие-то дополнительные дивиденды от предпринимателей в целом. Но, повторяю, это обман запорожцев в плане, что партия выступала против декоммунизации. Это решение чисто коммерческих финансовых вопросов. Володимир, ваша думка, чи можуть такі кроки призвести до от якоїсь радикалізації в суспільстві? Я впевнений, що ці питання не треба штучно політизувати, як хтось, може, хоче це робити і таке інше. Справа в тому, що дійсно накал сьогодні в суспільстві дуже великий. Зрозумілим причинам. Але що можу сказати по відношенню до тих подій, тих історичних, напевно, навіть два дні, коли демонтували пам'ятник Леніну, який там довгий час був символом нашого проспекту. Да, дійсно вийшли люди. Причому я точно можу сказати, що люди виходили з абсолютно протилежними позиціями. Ці події були не дуже легкі. Да? Для багатьох це сприймалось як за потрібне. Тобто були люди з абсолютно різними точками зору. І дійсно, я можу точно сказати, що таких ось столкновень, протистоянь фактично не було. Про що це каже? Це каже про те, що і одна, і інша сторона побачили, ну, скажімо так, правильний підхід організації виконання цього закону. По-перше, закон повністю виконано. І це рішення депутатів міської ради, це рішення Запорізької міської влади. А по-друге, спосіб виконання цього закону дозволив виконати його цивілізовано, не поплюжити яких думок,
поглядів, переконань людей. Ми ж прекрасно з вами розуміємо, що якщо навіть не політизувати це питання, для багатьох мешканців міста Запоріжжя цей символ, та, цей пам'ятник, це ну, якась данина там, їх молодості. Ми знаємо точно, що це життєві історії, що люди робили фотографії, свадібні фотографії на фоні цього пам'ятника. Тобто це частина життя. І про це не можна забувати. Так, сьогодні закон цього вимагав зробити. І ми це зробили. Але той спосіб, у який цей закон виконувався, я впевнений, став запорукою того, що місто Запоріжжя не побачило кривавих сутичок, не побачило розбору польотів, як кажуть, на місці демонтажу. Ви знаєте, аналізуючи моніторинг засобів масової інформації в цілому по Україні, власне, приємно було відзначати, що всі робили акцент на тому, що в Запоріжжі все відбулося спокійно, тихо і в рамках закону. Нашому експерту Сергію Рябенко, головному спеціалісту відділу правового забезпечення Українського інституту національної пам'яті, ми задали запитання, а скільки часу потрібно, щоб от з побуту українців зникла згадка про комуністичне минуле. Прошу скайп-включення. Однозначної відповіді на ваше питання не буде. Тому що процес декомунізації, власне, результатом цього процесу має бути саме зміна свідомості наших громадян. Тут можна говорити тільки про те, що закон визначає певні часові рамки для проведення декомунізації топоніміки і усунення з публічного простору певних символів або пам'ятників радянської доби, які підпадають під дію закону. Але зміна свідомості – це буде набагато більш тривалим процесом. Навіть знаючи досвід країн Центрально-Східної Європи, які почали проводити схожі процеси набагато раніше, ніж Україна, тобто практично це було після падіння комуністичних режимів в цих країнах, і то не можна сказати, що через 25 років повністю вдалося на 100% змінити свідомість всіх громадян. Але очевидно, що цей процес рано чи пізно треба було започатковувати, і далі вже все залежить від того, наскільки активно держава проводитиме інформаційну кампанію, відкриватиме архіви, роз'яснюватиме громадянам про злочини, про організаторів, виконавців злочинів комуністичного режиму. І, власне, проводячи таку політику, держава через якийсь час може все ж таки добитися, що якщо не всі 100% українського суспільства, то критична маса, переважна більшість наших громадян все ж таки зрозуміють, що відповідні злочини мали місце, і що виправдовувати ці злочини якимось категоріями там на кшталт необхідності проведення індустріалізації чи побудови якогось нового суспільства, чи там боротьбою з фашизмом, як це дуже часто до цього апелює Росія, що це є неприпустимим в демократичній країні. Кому пам'ятники необхідно ставити, щоб тоталітаризм як явище ніколи не міг існувати в Україні? Знаєте, як на мене, тут найбільший пам'ятник, який може цьому запобігти, тоталітаризму, це пам'ятник здоровому глузду. А роботу, то дійсно експерт сказав дуже правильно. Тут дуже має серйозно включитися держава. Тому що просто сказати, ми демонтували Дзержинського, або ми демонтували Леніна, тому що вони погані, цього недостатньо. Необхідно дійсно проводити просвітницьку кампанію. Якщо ми кажемо про якусь конкретну постать, ми маємо пояснити, чому саме ця постать вважається нами негативною. Далі, щодо пам'яток, необхідно вшановувати, якщо ми кажемо про вшанування пам'яті тієї чи іншої особистості або події, так само до цього треба підходити виважено. Я хочу наголосити, що от у нас наступного року 100 років революції. Так, у нас там буде вшануватися на державному рівні, але наступного року ще один столітній ювілей. Столітній ювілей, як місто Запоріжжя, не може поставити пам'ятник Шевченку. 17-го року товариство «Просвіта» міста Олександрівськ зверталося до міської ради з проханням кошти, зібрані на пам'ятник імператору Олександру, дати на кошти на пам'ятник Шевченку. Ну от, сьогодні у нас 2016 рік, пам'ятник Шевченку немає у нас в Запоріжжі. Такого, який би там мав відповідати. Наприклад, моя особиста думка, як еталон, це пам'ятник Шевченку в Вашингтоні. Там молодий поет, а якби, ну, то окрема розмова для істориків-митців. Ну і завершуючи наш сьогоднішній ефір, Володимире,
майбутнє демонтованих пам'ятників і те, що повинно з'явитися та на місцях демонтажу, чи буде виноситися на обговорення громади, яким чином буде вирішуватися доля? Я ще раз підкреслю, що однозначно пам'ятники не будуть продаватись, переплавлюватись, ще щось з ними робити. Вони будуть зберігатись. Ваша передача називається «Територія можливості». Я вважаю, що такий закон, який є, закон такий, який він є, так, він дає сьогодні, в тому числі місту Запоріжжю, створювати на цих ділянках, на цих площадках, на яких були відповідні пам'ятники, щось нове. Я точно можу сказати, що площа Запорізька, яка сьогодні має назву, да, площа Запорізька, до цього часу вона називалась площа Леніна, буде реконструюватись. Там з'являться нові місця відпочинку наших жителів. Тому впевнено можу сказати, що всі необхідні дії, які будуть залежати від влади, для того, щоб на цих містах були нормальні місця відпочинку городян, вони будуть зроблені. Я вам дякую за цікаву, продуктивну дискусію. Ми говорили про декомунізацію, її сьогодення та майбутні плани щодо місць, які були демонтовані. Наші гості сьогодні – це Юрій Щур, історик, кандидат історичних наук, директор Запорізького науково-дослідницького центру «Спадщина» та заступник начальника управління внутрішньої політики, преси та інформації Запорізької міської ради Володимир Головешко. Я вам дякую. З телеглядачами ми побачимося рівно за тиждень. Це було ток-шоу «Запоріжжя. Територія можливостей». Мене звати Максим Онопрієнко. Вірте у себе та у свої можливості.